Ось єдина дев'ятка в атестаті з алгебри та початків аналізу. Віталіна Аліпова показує свій шкільний атестат. Вона єдина в регіоні отримала максимальні 200 балів за тестування одразу з двох предметів – математики та фізики. Українську склала на 198. Каже, з репетитором готувалася тільки до мови. Завдання були досить легкі, легші за минулі роки. Було таке, що мене одного разу не пустили на ЗНО, тому що була висока температура, і я пішла міряти знову. Можливо, термометр несправний, потім показало 36,6. Я вважаю, що мені допоміг талісманчик. У мене на кожному ЗНО лежав у рюкзаку, на стіл не дозволяли ставити. Мені його мама подарувала. Останні два роки Віталіна навчалася у фізико-математичному ліцеї. Щодня було два уроки математики та два фізики. Не зовсім одного разу було зрозуміло, що нам розповідали, тобто я дивилася на дошку, а думками лишалася на тому, що сказали до цього. Перевіряв наш вчитель набагато суворіше, ніж центр оцінювання. Здібності до математики у дівчини були змалечку, каже її мама Ірина. У три роки вона вже вміла лічити, вміла читати. Коли вона пішла до першого класу, вона вже розв'язувала приклади з двозначними числами. Вчителі стали казати, що нам потрібно її розвивати. Математика, фізика, що у неї виходить. І бажано, щоб ми перевели її до фізико-математичного ліцею. Вступатиме дівчина до Харківського університету імені Каразіна. Спочатку планую попрацювати програмісткою, щоб отримати якийсь досвід роботи, а потім хочу створити власний бізнес. Ще шестеро однокласників Віталіни отримали максимальні 200 балів з математики. У 27-му ліцеї навчають з 5-го класу. Цьогоріч тут 58 випускників. Серед них жодного медаліста, говорить директорка закладу Юлія Єременко. Це значить, ми об'єктивно оцінюємо. Всі взагалі наші учні заслуговують найвищих балів, тому що вони працювали більше, ніж свої однолітки. А в позаминулому їх було 12, це не значить, що ми гірше або краще стали працювати. Сьогодні Віталіна навідалася до школи разом з однокласником Романом Якименком. Місяці 3-4 не сиділи. Це вже здається у такому далекому минулому. Я за першими партами взагалі не сиджу. Хлопець склав на відміну математику. Це просто шок. Я розбудив усіх вдома, розповів про це, усі неймовірно раділи. До математики я був готовий ще з класу 10-го, не буду сором'язливим, тому що нам дають більш глибокі знання, ніж того вимагає ЗНО. Роман теж планує вступати до Каразінського. Заради цікавості рівняння напишемо. Давай, починай. Випускники, які показали 27 максимальних результатів під час ЗНО, отримують грошові премії. Про це у понеділок повідомила очільниця міського департаменту освіти Ольга Деменко. Суму та дату виплат оголосять на наступній сесії. Скільки часу знадобилося? Десь кілька хвилин. Це правильно. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.